же написала, я тебя не уезжал. Ну, я в Ужгороді. Вулиця Волошина. Зараз підемо наліво, ближче до річки. Йдемо в напрямку до річки. Ліворуч площа театральна. Ну, туди площа театральна. Білого лева тут не було, львівське. Ще одне львівське місце. В Ужгороді. Це набережна. Тут людей завжди багато. Співчуваю вам, на відміну від мене, вам проти сонця нічого не видно. Зараз підемо в інший бік, бо справді нічого не видно вам. Проти сонця. Ліворуч річка. Праворуч святкування Дня міста. Yeah.
Української мови не чути, але в Ужгороді так завжди. Це нічого не означає. Просто зараз ще там є Густин Волошин. Річка, обхідне місто видно. По набережні ми ще прогуляємося, інший день. Може ви будете, якщо ви хочете півтора роки висадити, то можна приготувати нормально? Тут цукрарня.
відома в Ужгороді. Це взагалі кращі липи на набережні, вони квітнуть в липні, гарно. А оце, ці такі непоказні дерева, це сакури. Вони квітнуть в квітні, на них теж можна приїжджати в Ужгород дивитися. Оце все ліворуч, праворуч, це все сакури. А це пам'ятник Пушкіну. Набережна. Видно автомобільний міст. Річка. Уж. Thank you.